Шановні, ну слава Богу, вже все закінчилося, мається на увазі технічні налаштування. Це все складно. Тому що наша дійсність на складно згоджується з організацією. Іра, вона зараз представниця американської математики, вона побачила, наскільки це тяжко це. Приїхала своїм комп'ютером, презентацію, там щось там бігає, скаче, не знаю, що там ще. Доведеться тут стояти і в стаціонарному режимі файли, не знаю, показувати, як вона гарно виглядати. Але та презентація присутня на моєму другому комп'ютері, і в якихось критичних моментах Іра, я так розумію, буде бігати тут по залу і всім показувати, як вона мало би виглядати при доброму технічному забезпеченні. Тепер, може, я впроваджу. Іра, дівоче прізвище Кузь, чоловіче прізвище, якщо я добре вимовлю, Хартсок, Хартсок. Можете собі пробувати перекласти, що це все означає, що не так. Тим менше дуже гарний хлопець, ми його знаємо, він зараз тут приїде. Приїжджає в п'ятницю, добре. Значить, Іра – це дипломниця Михайла Михайловича, який зараз, на жаль, за кордоном, якого квантові властивості, ви це все знаєте. У нього зараз квантові властивості, що я трошки не... Але тим менше Іра, вона його представниця дуже яскрава. Вона по закінченню математики факультету, що встигла пройти, до речі, програму, коли приїжджав до нас Вольф Олександр, пам'ятаєте? Так, через цю програму прийшли як мінімум, тут зараз я вже нарахував 5 людей, які всі безпосередньо були залучені чином дії. Прошу? Відбув. Я програму писав. Так, теж залучив. Бачиш, стосовно така сторінка факультету, дуже хороша для мене. Іра там відзначилася теж свого часу, була найкращою, точно пам'ятаю, студенткою, якийсь був другий, чи якийсь там випуск. Іра, Іван Андрій, це не знаю, чи молодший, чи старший. Тобто Іра, вона закінчила математику в ті часи благодатні ще. Це тепер теж благодатні. Диплому вона писала чи не по тій ж темі. По ті самі присутні. Інакше. Але тим не менше, Михайло Михайлович, який має широкі зв'язки, зокрема в університеті Флориди, якось так це все спричинилось до того, що от вам не бажалося. Я насправді сама так собі влаштувала. Так. То є застосування топології до дуже актуальної тематики. Оці стійкі діаграми, це є такі... Я поясню. Сказати, що це останній випис моди, це перебільшення, тому що це останній відпис вже років 10, якщо не 20. Можна воно досить вищить. Це є алгоритмічні методи, як можна топологію обчислювати, застосовувати до даного випадку великих даних. Така обіцяюча техніка, все ще обіцяюча, чи що так? Що ж дуже Тобто вона дала, і ми маємо розмову дивитися, яким чином топологія дійсно працює в великих даних. Ви розумієте, великі дані – це багатовимірні світи, я правильно кажу? Багатовимірні. Там людська уява абсолютно не працює, а топологія дозволяє обчислювати геометричні всякі штучки, дірки там розшуковувати в різних вимірах, всяке таке, знаходити якісь властивості геометричні, які не побачите, але вони тим менше існують, і то якось там допомагає. Це тематика дуже хороша. І запрошую до слова Іру, можна ще доповнити. Так, я дуже поясню зараз. І можна повторити. Ага, розвернути ту сторону. Хто мені там показує? Тобі на англійській легше буде? Так, на англійській. О май гад, ну найбуде, але тобі буде так швидко. Я завжди вважала, що на англійській. Але, будь ласка, так, перебувайте мене, якщо питання є по ходу. А там кнопка для зниження швидкості підвищення? Я б все це допомагала. Але, будь ласка, перебувайте, якщо якісь питання, добре? Добре.
Then I'll talk about one of my projects that were part of my PhD thesis. It's about different topological matrix properties of these versus diagrams that are defined in a more general framework. And next I'll talk about a project which I was involved with other people, and we were using these diagrams as radar measures, and we were studying and trying to figure out how can you do different learning tasks on these radar measures. And then I'll finish with just saying a few words about some of my future work. Alright, so TDA. As those who have already said, yeah, it's kind of a hot topic. A lot of people trying to kind of get involved in this. It's already been like almost 20 years. People started studying different things in TDA. What is TDA? It's a field that studies the shape of data using tools from algebraic topology. And what data it applies to, it's data that has very complex structure, it's high dimensional, and the data that it's hard to apply different other standard techniques and analysis techniques. The main tool of TDA is persistent homology, so let me explain how that persistent homology works. So for simplicity, let's say we have a very simple data set, it's just, I think it's like 15 points or something on the plane. And you look at this data, it's very simple, it's discrete, but it doesn't have any interesting topology, right? But we can see that these points kind of range in the cycle, right? So we have this hole right here, and we have a very tiny hole right there, right? So to capture that, what we're going to do, we start drawing balls around every point, or you can think of it as we start thickening points continuously. So we start thickening our points, and then if 2 points intersect, and if these thick points intersect, and these balls intersect, we connect those points with a line segment. Can you tell us in your original presentation some United States program that this is dynamical? Yes. It would be dynamical. Yes, but this very slightly still actually works already. So and we start growing these balls, right? And then we see that here we have 3 balls that intersected, and then we attach a triangle there to these 3 points, and so on. So we start growing, so we see at this point at radius 5, we have this cycle up here, right? We keep doing that, at radius 6 we have this cycle that appeared, and we keep going. So the little ones already disappeared, so you gotta get pulled in, and so on. So actually here let me point out that if 4 balls intersect, we attach tetrahedron, solid tetrahedron, and so on. So 5, it's going to be the high dimensional. Could you tell us about history? Who invented this idea? There were a few people. One of the people is Adolf Werner, he's in Austria right now. He was studying slightly different, it's called filtration, it's a different filtration, but he was growing these balls and connecting them. It was like early 2000, like early like 2002, I don't remember honestly, but yeah, early 2000. And there's some, I think there's some other work that people were doing kind of related, but then it's all kind of, I don't know, kind of combined and TDA more. Можна питання? Ось, оці сірі штучки, це щось таке, як окули, так? Так. Так, тобто аналогоколіві, якщо вони перетинаються ті окули, тоді ми можемо з'єднати ті точки. Так. Можна думати, що ці точки просто якось збугають. Це саме точка, просто вона починає розбігати, от, і ми тоді починаємо конектити. You know what? Try to explain us something in Ukrainian television for us, because you are working. Добре. Я вже поняла. Так. Добре, я не розумію. Як вам зручніше? Я, в принципі, розумію. Ну я розумію, а запитатися не питаю англійською. Якось так коректно. Нормально, тобто хай англійською English is good, Так, чи можемо. better?
Це що? I understand that. Ну, якщо щось будемо зупиняти і питати. And so we do it until everything is connected in the end. So here we have our sequence. So these geometric objects that we get when we start connecting points, it's called the sequential complex. And so it's a combinatorial object. You can easily like put in a computer, write some algorithm using that. And next thing that we do, we apply homology to every one of these, to each sequential complex. This gives us vector spaces and linear maps between them. But these sequential complexes, they are nested, right? So this is like an increasing sequence of these sequential complexes, right? But this one contains that one, this one contains in the next one, and so on. So if you apply homology, it's coefficients in some field, which relates V2, in some degree. So here, since everything on the plane, we have some holes, we apply homology to run. And so you get the vector spaces and linear maps between them. Okay? And very kind of fundamental theorem in TDA says that there's actually a kind of consistent way that you can choose bases in these vector spaces that maps basis element to basis element or homologous element to space. In overseas that Тобто ми, so we map the basis elements to basis elements or to 0. So there is this coherent way of choosing these bases. So these linear maps have bases to basis element or to 0. You have these homology groups, right, which are vector spaces, and yes, you would like to somehow connect those vector spaces. We have linear maps between them. Okay. Yes, And these, the basis. right, so every vector space has some bases, so you can pick those bases in the way that these linear maps between them map one basis element to another or to 0. And from that structure theorem, we get this nice visualization called barcode. So basically, we see here that we see the little hole appeared at radius 5, right? So we have this bar that was born at 5, and then it persists till time, until radius 8. So this is where that hole disappeared. And then this larger hole appeared at radius 6. So this next bar appears at that time. It persists until that hole dies. First, and that's kind of the jargon in TDA. What is dependence on the choice of the basis? Is there, so there should be dependence on the choice of the basis, right? Yeah, so there is a way, there's just kind of a unique way how we pick these bases, and this is due to that barcode. But if you choose the basis, you obtain different barcodes. No. So if you pick, if there's other way, maybe like same barcode then. But usually it's like a unique way of picking that. There's some like rules that also needs to be followed, like some elder rule that like which bar you keep alive, which one you're gonna get from there. So barcode is invariant of. Yes, it could be invariant. Not of the choice of the basis. It doesn't like you can just ignore the basis. Like there's one way of making these bases and you just stick to it. And it's like you stick with the same thing. If you are working on field Z2, then those vector spaces are finite. Yes. And why you are interested in bases and you just can pick each. It wouldn't depend. If you pick that one, it wouldn't depend. You still get the same bar. Like the order, like the order here doesn't matter for the bars, but we get the bar of length 3 and the bar of length 6. Okay. Yeah. So this is invariant, and another way of viewing this. So this is like the naturalization, right? The other visualization is persistent diagram. So basically, we turn these bars into points. So this orange bar
choosing the point where the x coordinate is the first of the core and y coordinate is the dash of the core, and same for the right one. And since dash always happens after birth, all these points will be above this diagonal, so it's in this region. So one interesting thing to notice is that larger bars would correspond to points that are further from the diagonal. So we see the red one is further from the diagonal and corresponds to the larger bar, versus the orange one is close to the diagonal and corresponds to the shorter one. So the points in the precis diagram that are far from the diagonal, they correspond to the holes or general topological features that persist for a long time. And the little ones, sometimes in real life, we have a bunch of points here along the diagonal. So these are the points that correspond to very tiny holes somewhere in data. But yeah, we usually ignore them if it just comes from noise. Because real life data is messy, it's noisy, it's not clean. So we just want to ignore those like really tiny features. The criteria for ignoring this established. How do you ignore it? So how you decide what should It depends. Yeah, it's a question. So it depends on the data sets, what you're trying to achieve, what your goals are. Sometimes actually the little ones, like the medium size one, like this is like very unrealistic example, but like sometimes like in the middle area, actually those points are important. Maybe sometimes more important than the really high dimensional ones. So depending on your data, where it comes from. But usually, yeah, the little one you ignore, you just put like thresholds and everything. I'm not looking at the points about that threshold. All right. Any questions? Okay, so yeah, so that's the. So again, from the data set, we get either bar code or some diagrams. So this is a nice topological summary that we get. And so these bars or the points in the diagrams will tell us about the shape of our data. And let's say we have two different data sets. We extracted the precise diagrams from them, and then it would be nice to compare them, right? So we need some notion of distance between them. Just to sum up, like in a more serious words, so precise diagrams actually is multi-sided points in the abstract plane. So points allowed to have multiplicities. Okay? And so yeah, there's they do have multiplicity, yes. They can have. Yes. Like here, we have the blue point has the multiplicity too. So we have one point to another. But we think of these points as different because they correspond to different features, but they happen to appear and disappear at the same time. Yeah, so let's say the blue points are one precise diagram, the orange points are another precise diagram. So to define the distance between them, the first thing that we need to do, we need to match blue points with orange points. But if you look carefully, we have only 3 orange points and we have 4 blue points, right? So here, we're also allowed to match either of those points to the diagonal. So we think of is that like imagine we have like infinitely many points on the diagonal, we can match either of those points to the diagonal. Okay? And then, you know, we can match blue with orange or to the diagonal. So this is an example of one matching. Here's the example of another matching. And then, so we pick some matching, then we could be distance between matched points. So here we have some 2, 2, 5, 3. We put those distances into a vector, and we take the p-norm of that. And this is we call the cost of the matching. Okay? And then the distance between two precise diagrams is the infimum of the cost of the matching over all possible matches. So if we have a finite many points in this diagram, infimum just becomes minimum, so you just pick the matching that gives you the least cost. And it doesn't have to be unique, it can be coupled with that. And we call that matching optimal matching. Excuse me, there's different choices for this matrix. One of them is using matrix. You can also use, for example, matrix of groups and free groups. So you just identify the blue points instead of in a group. Right. And somehow it will give something. I guess, yeah, there's different choices. Like this is the one
find that people stick to it because it gives you stability results and it's nice. It does what we want it to do. So, because you want a stability result, you want to have that, you have a data set, let's say you're perturbed a little bit, you don't want to use the diagram to change much, right? You want to stay the same. So this distance gives you that stability. Because otherwise, if you have stability, like there's like this whole theory just falls apart. Yeah. So this distance we call convergence distance, and when people infinity, people often call it the body distance. I have a question from the point of view of computer science. What is the computational complexity of these distances? Look rather hard. Yes. I never actually worked with the distances myself. I never actually had to compute the distances. So I won't be able to answer that. But yeah, it's there's a lot of people that do a lot of like analysis in that direction. Distances. Yeah. I don't remember. Yeah. So that's our distance. Let's see what else. A little bit about applications. So there's a wide range of applications of TDA. It can be like data for biology, physics, chemistry. It can be videos. It can be images. It can be some crazy high dimensional data, like stars or some moleculars or something. All kind of things. The things that I had experience to work with is videos of, so it's more supposed to like crawl, but anyways, videos of C. elegans curves. It's these model organisms in biology that we all just like to study. Це по-латинську називається C. elegans, такі хробачки. Це такі коректні називаються, модельна організм біології. Як глисти. Такі дуже малюсенькі, так, вони там де вони живуть? Певно, кругом. Мікроби. Широкі арборі, модельні організми, чоловік живе більше не виборіш. А оці ні, ці вони в землі. Вони в землі. Поставимо. Так, ми до цих відео, ми мали відео цих C. elegans, і наші колаборанти були якби extracted вектори, які capture цю форму цих. А є ще якийсь дата день, який є сформувати. Так, тобто кожне відео, вони як швидко фотографували, так? То ми отримали це відео з фотографії, справді. Якщо ти разом собі складаєш, ти бачиш це відео. І для кожної фотографії можна визначити центр самого хробачка кривою. А тоді ту криву можна апроксимувати відрізочками. І тоді ми... Це те, що я робила, це робили біологи. Наприклад, називаємо цей хробачок. І тоді А там сидять крок, що таке не важливо. Що тут є крок, це російської штучки? І ми тоді дивилися на кут між відрізком і екстою. І оці кути ми складали в вектор. Це буде
повністю, типу, щоб цей рух ловити, треба було ще теж ловити. Але я так вийшла не зупинятися на цьому. Ви можете телефоном собі сканувати коди, у нас є опублікована ця стаття, багато граничок, якщо ви цікаво. А колаборанти є біологи чи студії? Це Ешлі і Алекс, то вони з ЮАФ, математики, і Пітер був лекційний керівник, а керівник і Геймут – вони біологи. Їх є задача зробити фільм з листів і передати вам. Так. Вони там досліджували, вони нам казали, що вони було зацікавлено. Вони були зацікавлені започати їхній рух, як вони рухаються. Ми мали різних середовищ, де ми знаходилися. І ми мали робити, чи ми можемо визнати нашим тоді різницю між тим середовищем. Висновок, але люди, що крилочки одні рухаються інакше, ніж там все живе. Так, це один з експериментів, які провели і аналізували. І то техніка вломлює. Так, все дуже гарно. Там вломлювала різницю між коли кулачок вперед ліз, потім плавно переходив, щоб просто назад, потім саме процес повинен був назад. І вже такий момент, що він щоб так зупинився, тобто такий вперед-назад, такий той. То всі 4, ми мали 4 точки в persistent діаграмі, яка якраз відповідалася цим 4 різним поділкам. Так. Це було дуже круто, що ми змогли це, що воно реально. Це було 4 великі ті, і потім такі маленькі точки були. Можна у вас виявлялися скільки на яких вимірах виявлялися різниці у великому, тому що маєте. Так, ми тільки, дегрі, так? Так, перший дегрі. Так, тому що, оскільки хробак рухається, це такий ніби аля періодичний рух, але не зовсім, квазоперіодичний. І якраз гомологія змогла якраз це вловити, що воно якби повторюється, це рух повторюється. І тому на тому ми змогли зловити ці цикли. Так. Ми застосовували таке, називається sliding window embedding, щоб вловити оцей час, що воно рухається. Тут немає, чи є юрний фест? Є. Ой, я вже обсуджуваю, так. Ми там теж, Наприклад, була складати цей пайплайн, такий обчислюваний, щоб це все обчислити. Я була саме це залучена. Так. Ми в R. В R. Так. І інакший проєкт протирічний онлайн у нас. Це ми застосовували ці дієві до фотографій стовбурних клітин. Стовбурових, як це? Стовбурових. Stem cells. І тобто ці навіть фотографії, це в нас насправді ціла колонія цих стовбурових. Стовбурових клітин. Так, це такі типу, як це в нас? Там знімки звичайно такі робили. І вони були зацікавлені, тобто інші колаборанти, інші голови, і вони були зацікавлені саме в тих візерунках, що ці клітини роблять. Бо ці клітини, вони диференціюють, тобто вони починають рухатись, вони починають розмножуватись, і візерунок починає автоматично змінюватись. І вони були зацікавлені саме, як візерунок змінюється, розучено на різних там біологічних маркерах. Це двоїтак, так, це двоїтак. Ну, у нас ці всі фрагменти, то у нас був вимір 101, але потім ми ще імені ще робили, то у нас так, 100 вимірів. Так, це все 2D, то це було простіше з того плану, все велике. Ви почитали спершу чи з другого? Я перша робила, а друге це якраз моя частинка
А ті всі решта включили до нас. Так, я почував свої завдання, деколи разом. Хтось з одного кусочок, хтось з іншим. Це біологи. Так, тут багато біологів. Тут ця дівчинка навіть сфотографувала це все, робила свої експерименти, це очевидно більше, бо ми тобі ще зробили обчислювальний такий пайплайн, що якщо люди мають інші фотографії, вони можуть використовувати наш метод. Воно все в нас програмоване, вони просто запихають до в наш цей пайплайн і видає там таку табличну саме. Так. Не діаграми, тому що далі може бути тестом. І той розподільно їх видає. То він залишить вдома. А це наші керівники. Це їхній керівник, і це жіночка. Новий керівник, звичайно. І це так тебе керував проєктом. Тут денник, це якийсь чек чи що? Причому час бібліотека почав. Типу тут я була сама навіть. О, Боже, це може означати, що треба буде нас спеціально. Закінчили запитання. Перепрошую, не дуже зрозуміло, як з цих фотографій витягували конкретно дані? Тобто вони великі входять, де там якісь більш На координати серед людей. Ага, тобто вони там більш, які вони лишають? Там різні, там ми розділили то на 4 типи клітин. Там були, це ще дискретизували і розділили на 4 типи клітин. І тоді для кожного типу, кожна клітина мала координати. І прямо для кожного типу ми засовували ці клітини. Ми отримували якийсь вектор, а потім разом з'єднували. Так само було, пайплайн цих знімків, та, і було видно, куди вони переміщаються, ці клітини, чи як? Так, у нас було приміщення, там, включенку речовину, яка пропонувала ці клітини рухатися, що зможуть звісно концентрати, додавали. І ми мали 4 різні концентрації, мали ці знімки, багато з кожної концентрації, і одразу ми дивилися, як ці візерунки міняються. Можна, що ці практики більше можна ніж я так лише можна теоретично більше сказати. Може, треба було ці розказати. Хробаки всіх нас цікавлять. Часто що цікаво. Я прочитаю, що мене не треба, я вам сказаю. Могла б що сказати, я думала, що більше співмовлюватися, але можу розказувати. Добре, це зараз я на таке більш теоретичне переключуся. Так. Я почала різні економічні математичні властивості. Оце простої як це називається. Вони переважно стійких діаграм. Але в більш такому загальному контексті, дякую. Ось так. Тобто ця робота, цей загальний контекст цих стійких діаграм, це була робота Олександра, він теж з ЮАФу, він теж захистився. Давайте я все So let's say we have a magic pair. So this is just there's a set X. We have an extended pseudometric. So extended means that we allow to have infinite distance between points. Right? So pseudometric, yeah, the distance between points can have distance 0. And then we have some subset of X. Subset? Zero can be attained on different points or zero? Or only zero? No, 0, yes. For different points, we can have zeros. Yes, so that's the pseudometric. And then it's so finding persons diagrams on this magic pair is this question monoid, d of x modulo A. So d of x is the frequently monoid of elements of x, or in other words, it's just the
where d bar of x is just the set of countable formal sums. In some sense it is, but yeah, usually it's finite, but for theory you want to have countable. But actually you don't want to have the whole space of countable preciseness. You want to have a restriction. I'll talk about it in a second. And what's nice about this framework is it applies to variants that come from multi-parameter system homology. So originally I showed you that one parameter system homology, where that one parameter is the radius of balls that we are drawing around every point. But you can have multiple parameters. So another parameter can, let's say, track dense areas in your data. So say you have some data, you have like a lot of points bunched out in one area. This one parameter homology won't capture, because we have so much points in that one area. So sometimes you want to introduce the second parameter that would keep track of the dense areas of your data. And this gives you two parameter system homology. You can have 3, 4, and so on. But things getting more complicated when you move from one parameter. The algebra is complicated. We don't have complete invariants like barcode versus diagrams. But there are some invariants for the for some cases, these multi-parameter systems. And this framework applies to some of these invariants. Okay, so that's why it's kind of nice. It applies to barcodes, it applies to persist diagrams, it applies to these other invariants that come from multi-parameter system homology. And there's also a notion of distance between these objects. Again, very similar to the Gaussian distance for the classical case. Let's say we have here two persist diagrams, alpha and beta. The matching between them is this persist diagram sigma, such that alpha equal to the sum of the xi. So this is the sum of the first coordinates modulo complement elements of A, and beta equal to the sum of the second coordinates modulo complement elements of A. And then again we compute the cost of matching similarly, so we compute distance between matched points for the vector, the p norm, and then the Gaussian distance is the yes, right. Yes, there's differences. People have different opinions which is better. Some people say people 1, some people say people 2, some people say people infinity. So they're very no, there's like more, but this is like that. People usually talk about 1 to infinity. And so here, all my work, I consider any, and I see patterns in either case. In sense of applications, which one is better? Again, different opinions. I'm not sure which one. I think 1 or infinity. Sometimes infinity 1 because that's the distance gives you the smallest distance. Infinity 1 is smaller than like W1, W2. And it has nice, some of the other nice properties. Some people say W1 because it's just the sum, we take the sum, it's kind of easier. W1 is something like transfer задачи. Yes, optimal transfer problem, yes. Yeah. Like my advisor, he scored equal 1. Equal 1. He thinks that's the right one. But I know that other people I work with, they say equal infinity is the right one. Infinity is much easier to compute. Yeah, just take maths, yeah. Again, like with computing distances, I never actually had a experience doing that, so I won't say much about that. But there's a problem of computing the distance between two graphs, for example, on the plane in any distance. This and two graphs. Yeah, so I guess there's some there. But the theory sometimes people want to have people want things are actually gets easier from like theoretical standpoint. People like 1. I think maybe for practical, infinity may be better. It started with infinity, but then people start changing their minds. So we have this nice distance on these objects. So here's just an example of how these classical versus diagrams fall into this German framework. So here, for our set X is just the upper half plane. So this is this part of the plane, including this diagonal.
a distance is just induced by the Q norm. And our distinguished subset A is this diagonal. So this is our metric pair for the classical case. Okay? And then the diagrams on this metric pair is the space of these cluster diagrams. So here, let's say we have this versus diagram. So in this general framework, you can just add them up. So this is just this sum, and you're allowed to add points from the diagonal. So you can add like 1, 1, 3, 3, or whatever to it. And then this is the same versus diagram. Okay. All right. So we are, of course, interested in these finite persistent diagrams. This is something you encounter often in practice. We're also interested in these persistent diagrams with essentially finite persistence, we call them. I guess, yeah, minimum, if I can call them. So let's say we have some persistent diagram. So this is more like a realistic picture of what a persistent diagram looks like. Okay? Then the delta upper part of that persistent diagram is the following. So you take delta, take some line parallel to the diagonal. And then the delta upper part of alpha is just part of the persistent diagram that is above that line. Okay, and then the delta lower part is part of the diagram that is below that line. Okay, so we can split eight diagrams into this delta upper part and delta lower part. And then when p is less than infinity, these diagrams with essentially finite persistence, which we know with this symbol. These persistent diagrams, the one persistent diagrams. Again, I'm using the classical persistent diagram just for visualization because it's just easier to kind of see what's happening. We have finite many points that have infinite distance to the diagonal, and the remaining part of this diagram should have finite distance to the empty diagram. Empty diagram is a diagram that consists of these points at the diagram. So physically, it's the distance to the diagram. And when p equals infinity, things need to define it with something different. So it's a set of diagrams such that for any delta, we have finitely many points above that line. Again, because distance is different, you need to define this to be something different. Because what we want to have only finitely many points for any of these red lines. Okay? So you only want to have like finitely many of these like these significant features. Okay, for each red line. This is something that you encounter in practice, these diagrams. Alright, so this is now the results. Some of the results that we're able to show. I already mentioned optimal matching. So it's a matching that gives you the smallest distance. So this is something that the optimal transfer people usually always want, right? This is what they study. I was able to give you a full characterization when we have this optimal matching in this general framework. You will say the subset A is distance minimizing if for any point in our space there is some point A with A and A, such that the distance from X to that set A is actually distance from X to A. Okay? And then again, the diagonal in our classical example is distance minimizing. And to show that there exists an optimal matching between any two persistent diagrams with a finite distance to each other, if and only if A is distance minimizing. So, no. So the only thing you need is this distance minimizing. Yeah. So we work in this acceptance symmetric space. Yeah. Зараз секундочку, ще теорема полягає в тому, що відстань досягається, так, досягається. Так, тобто ви маєте цей оптимальний, як ти можеш зробити собі. Так. Як ти це виявила, що це ще речі? Це такий довгий, насправді, технічний доведення. Тобто таке малесенько, там трошки складно, я не можу пояснити. Ми працюємо з... Ні. Ми працюємо з... Це не тільки скінчені діаграми. Так, скінчені вектор частини, так.
Тобто ми маємо фактор множину, потім просто лапсимо наш сет до точки мої, наш сет A, і маємо відстань на X, на цьому називається фактор множини. Тобто це відстань між двома точками, це або їхня відстань, або це відстань від X до множини A, плюс відстань від Y до A. Це ж таки твоя технологічна освіта вдарила, як не прийшла. Так, я звичайно. Тут багато так, цього проєкту багато буде так допомагає, так, точно. Призвіть курсу на скрипці, так, і можу сказати, що якщо X є польським, тоді оцей простір стільки польський, і навпаки, якщо це є польським, тоді оця фактор множина. І більше того, якщо... Звідси починається, як казав, знищення. Термінологічно. Польський просто це топологічний простір, який метризується по елементах. Так. Я би не повністю фізично просто не знаю, що вона називається польська. Ну, я не знаю, у нас типовий. Ми це сепар Ти різняєш, А як у нас називається? Це правда. Ну, то, що А як у нас називається? Ні, у нас теж не називається. Діло в тому, що ти дала значення топологічне, а наступна теорема не є топологічна, вона метрична. Ну, як? Тому що якщо ти пишеш X, D, полі, що це неправда. Тому що вже є метрика D, вона вже сама є пробула. Не добре. Що ти говориш просто польська? Це твоє якого існує польська метрика. Існує, але її ще нема. А тут ти вже приходиш з готовою метрикою. У нас є... Вона може бути неповна. Відрізок звичайної метрики. Але це метрика ілюструє нам топологію, ні? Так, але от відрізок відкритий інтервал. На один. Без кінців. На прямій. Це польський просто. Чекайте, що ви запитаєте? Open interval in the real life. Is it Polish? Так. Okay, it's a правильно. But its metric is not complete. Ну так, тому що Тобто переметризовувати, щоб не став польський. Тобто, якщо ти говориш про метричні простори, то треба або сказати, що ми метричні просто називаємо польські, коли він є метричний сепарабельний. Бо це тоді починає конфлікт, це метричне поняття. Поліч це є топологічне. Так. Тобто, якщо ти пишеш метрику, то вже не зрозуміло, що це означає. Ну, ти можеш сказати, що метрика ілюструє нам топологію. Топологія польська, так? Так. У нас вона буде не повна, але в принципі можна її топологізувати повним способом. Мається на увазі, що якраз X є повний саме в цій матриці. Тут є дві теореми однакові. Тільки та верхня сепарабельна, а нижня не сепарабельна. Різниця між верхнім і нижнім в тому, що там сепарабельна і Ні, сепарабельна. різниця, що ми тут... Першу постанову. Це критерій такий тут. І ми не маємо ніякої мотиві. Якщо той поліш, значить той поліш. Якщо той поліш, то цей поліш. Тобто це може бути, я не знаю. Вона там просто І. Тобто нам може бути... Тільки поліш метричний Тобто, щоб ви не спутаєте цей метод обов'язково. Це метод, який маємо в просторі. Оце extended geometry. Це метод, який ми маємо і все. Це польський. Це означає, що топологія проводжена цією метрикою, вона допускає іншу метрику, яка повна. А там може бути не повна вирізка. Чи ні, що тут там метрика вирізка, що повна. Ну, думайте, що вона повна. Якщо думаєш, що повна, то ти маєш перша теорема, це друга теорема без сепарабельності. Ну, друга це те, що просто ми припускаємо, що це є конфлікт, тоді оцей більший просто є ще більше того меншого. Ми переважно ми хочемо, це не є конфлікт, це менше. Тому ми хотіли трошки збільшити, щоб наші зрозуміти додати. І тоді про це. Тому ми зацікавлені саме в цій просидаємо за все, що final persistence. Тому що в неї більше повніше це final persistence. Добре, тепер переходимо до компактності. Тобто, чому компактність? Чому ми зацікавлені в компактності? Тому що якщо ми хочемо робити machine learning,
нам потрібний compact set. Тобто таке, що в теорії в них завжди пропускають, що немає ніякого концерту, і потім роблять всякі свої машини штучки. І ідея полягає в machine learning така, тобто нехай ми маємо якусь множину, наш process diagrams, then we want to approximate some continuous function, some real value continuous function on that set. It can be some classifier, it can be some regressor, and then we want to approximate it given some finite sample of process diagrams and their function values. Okay, so we have some sample, we know their function values, and having that, we want to approximate a continuous function. Okay? And again, we want this has to be small, ideally we want to be compact. Okay? So the first, I started with the bigger notion of compactness, sigma compactness. So this is called what's called a sigma compact, if you can cover it, but you can cover many compact sets. Okay? And to show with X is the sigma compact, then the space of finite process diagrams is sigma compact. And actually from that it followed that the same holds for the classical, because If should be concept, right? Інформація if. Просто без if. Це if це таке. У другому кордоні. Так. Це штучка просто зразу сильно. Бо багато чого було доведено просто для класифіки просто діаграми. А я це все розширила до цього більш загального випадку, але це не було доведено раніше для класичних. Тобто ми можемо звичайні класичні простодання скінчені покрити скінчені тих компактних covered by compact sets. So it means that space in some way is controllable. So it's not like crazy huge, which we don't want because otherwise it's hard to work with. Тут просто неперервно скінчених степенів. Це неперервний образ скінчених степенів описати. І з continuous image of finite powers of x is dfxa can be represented as the image of finite powers. And this implies the theory, right? No. I didn't think like that. This one was again the diagonal argument. Okay, I don't know. Maybe there are other ways. I don't know. Просто теорії процесів діаграм – це скінченна фішка. Ось так, ВД. Це скінчення, так. Якщо скінченна, то ми маємо його сім'ї, які там сидять тут в точках ікса. Правильно? Вона сідається з точок ікса, а вони такі сидять. Так. От, раз вона сідається з точок ікса, то якраз і скінченна тільки з точок ікса. Ти береш ікс, виписуєш його ті точки в послідовності, є елемент в степені n. І маєш відображення. Просто з послідовності ти робиш не впорядковану фішку до російської діаграми. Тому ти маєш відображення в степені скінчення степенів твоєї діаграми, які всі відкриті. Тому що діаграма у нас найскінченна зараз. Ну і все. Якщо ми маємо образ компакту, але це не компакту. Ну добре, можна може так розповідати. Там топології Вашиштейного після вона власне відображення. Це можна, говорити про, але в нас там треба ще, можна ембедити оцей xn, і тоді треба ще робити фактор множину по Якщо ти маєш такий образ, то він в тому не є фактор множина. Ти послідовність, яка є впорядкована, відображаєш послідовність, яка не впорядкована. Тому це відображення є прообразна пермутація. Так, я думаю, що так можна теж. The next property, law of compactness. So here, we'll assume that A is non-isolated. So meaning that if you take any absolute ball around your set A,
to show that every precise diagram, it can be either finite or countable, does not have a compact neighborhood. And the interior of any compact set in both of these spaces is empty. Proszę? Kilka? Не знаю, теорема Берка. Теорема Берка, що повний внутрішній просто не можна зробити звичайно вигляді ще не дуже. Ні, це не просто організація. Ну, тут багато значно робити, але воно, в принципі, принаймні для дешки працює. Дешки розглядається об'єднання скінченних з даною потужністю. Я вже забулася, але ви не знаєте теорему. Ти звісно, що воно якось тяжче робиться. Звісно, що робиться теорема Берка. Тому що звісно, що... Так, ми будемо це слово ту саму. Звісно, що складніше, або звісно, що складніше. Тому що, розумієш, твоя присісна діаграма, це звичайне розділення, присісна діаграма потужності менше, ніж n. Так, вона концентрація. Просто собі кажеш, ті діаграми Ні, що просто побачити. Дешка там складається зі скінченних присісних Але діаграм. вони не мають обмеження на Вони не мають повної фішки, вони мають обмеження. Але якщо ти собі зобразиш її як звичайне об'єднання, ДН, де ДН це ті, що мають потужність менші діаграми. То ці ДН є ніде нижчі всього, тому що ти можеш додати з діагональки трошки фізичних точок, і там заставляється. Ну і теорема Берка тут застосовується. Це є фізичні множини, а от замикання, що з тобою робити. Я зараз забула, що я Вже не добре. Ну, чисто, я вже так. Тобто, що це означає, що якщо ми візьмемо будь-яку стійку діаграму, візьмемо якийсь будь-який око навколо неї, якщо ми візьмемо замкнення цього оку, він не буде компактним. І тому ми вирішили запитати себе, добре, для яких підмножин цього простору їхнє замикання буде компактне. І це нас привело до relative compactness. And we were able to fully characterize relatively compact subsets. So to explain, I'm not going to give formal definitions of what the conditions should be satisfied. I'll just show kind of a picture. So for simplicity, let's say we have a set that consists of only two precise diagrams, the blue one and the yellow one. The first condition that we need is the following. If for any epsilon line like this, there should be uniform upper bound or number of points in precise diagrams above that line. Okay. The second one, for any epsilon line, the set that consists of points above that line should be relatively compact in X. So here X is the upper bound. And the third condition is that for any epsilon, there should exist this red line delta, such that the distance from the blue points above the red line to the diagonal is less than epsilon, essentially also the yellow ones. And then, so when P is less than infinity, a set S is relatively compact if and only if it satisfies all three conditions, and when P for infinity, if and only if S satisfies the first and the second condition. Yes, because that's it. Third one is so this is nice. So this theory gives us an idea of what the relatively compact sets are. So we can just pick some relatively compact set and do machine learning on that and do approximation on that. Okay, so another thing that one might be interested in is to study, to look at the set of continuous functions on a precise diagram. Okay. So here
the negative. Why should be some special? It cannot be arbitrary. Why? Oh, why? Yeah, why is arbitrary? You know, it means that you don't have like a non-trivial path or something. That's the only condition you need. But why is it arbitrary? You can think of this as R. It doesn't, why does it need to, the only condition you need it doesn't contain non-trivial path. Does not contain non-trivial paths. Yeah, so sad. Does not contain. Що не містить цього? Ну, наприклад, Ну, є вона не дасть контейнер. Тому що якщо ви does not contain, тоді ви системні діаграми, вони зв'язані. Якщо вони їх зв'язані, то вони зв'язані. Якщо їх не зв'язані, тоді в тебе буде розповідатися стадії враження, і не є метризовано. Розумієш, тобто в тебе від ігрека такі враження вимагається, що там має містити відрізок. Відрізки, тобі там все працює, що це не дає. ну, були відділі тих русівся, як ви штучно. Ти просто хороший метризований розповідь, ідеш. Розумієш? І ну, що там на площині, звичайно, системні діаграми, то вони не зв'язані, все, що хочеш. Це так, то це Михайло Михайлович, що буде? Михайло Михайлович, організація це теж десь там утримував принаймні для топології примірних логічних. Як я там зараз туди було, що не так. Топологія просто діаграма. Все ж. Це Що знаєте? але ви собі це зробили щось інакше робити. Якусь інакшу топологію. Топологія брав не все ж того Штайна, а до них не повезло прямими границі. Інакше Сильніше. Він для неї доводить, що вони є певні скінченність великодами цілівка. Ні, це ж мова не характеризовані. Так. Ми були цікаві метризованістю, тому що ми хочемо це апроксимувати нашу функцію, так? І в загальному, як ці алгоритми працюють, це майже якусь апроксимацію, так? Потім ти хочеш покращити цю апроксимацію, тому що ти хочеш наближити до тої функції, так, початкової. Тоді ти маєш собі, ти базуючись на цій старій апроксимації, ти покращуєш і маєш собі нову апроксимацію, і так от, і надієшся, що воно типу йде дуже близько до реальної функції, так? Але щоб це робити, треба вміти обчислити відстань між цими апроксимаціями. А це треба нам каже, що у нас він не метризований, тобто немає метрики, яку ти міг використати, щоб обчислити оці відстані. Тобто це такий досить негативний результат. Скажіть, будь ласка, тоді не вибувається до попереднього. Це, до речі, випливає з гемі компактності. Перше, з гемі компактності. Ми перше писали гемі компактність, і там є така теорема, Тоді в тому, що якщо в тебе було ти просто сігма компактний. Ага, це не гемі компактний. І там є теорема з яка конектить, то з гемі компактністю там не випливає. Це дуже швидко насправді випливається. Застосували, що та штука не є гемі компактна. Так, і ми все виходить. Сігма алгоритми? Сігма алгоритми, така Так, просто... Якщо A is not isolated, то воно тоді не гемі. Просто хемія, розумієш, в метризованому випадку, хемія – це те саме, що локальний компактний. А в тому локальному випадку, хемія – це те саме, що сігма компактний. Там ті його, ті просто є ці, є метризовані. Я не знаю, чи хтось питав увагу, але це факт. Тобто інакше, оце таке вам розняв, там у нас трошки симпатичні методології. Оскільки цей негативний результат, якщо ми
Але в нас нема ізометричного. Питаючись трішки до Михайла Михайловича, тут є, якщо ти наділяєш якісь свої присутні діаграми сильними топологіями, тому що ми так велику увагу звертає на кількість точок. Це десимічні поверхи будує на таких кусочках контактних. Ну, зараз тут у нас топологія йде від фактора. Тому я розумію, просто там мотивація, що я кажу, мотивація. Чому ми маємо такі результати потрібні? Чому вони важливі? Тому що, якщо ти маєш мотивацію, ти зацікавлена в тому, щоб знайти таке якусь компактність. І там мотивація реалізується на Михайло Михайловичу підходить. Це цікаво. Тобто, в принципі, є підхід, який тобі дає той простір функцій поводу. Але це все в практиці, я не знаю, можна теоретично, але... Так, в практиці. Що ти говориш? В практиці там все скінчено. Так, але там є багато, не знаю, там деколи, в принципі, звичайно, але так чомусь не хочу саме ці простори почати. В практиці тебе завжди автор-баунд на кількість точок, маєш своїми точками. Так. Тому є об'єктивні. Але це ще можна брати щось, то може колись вийде таке незвичайне, якщо буде якісь незвичайні послідовності брати, якісь таку семплу брати з просто рівні, не може бути студенти. І там, мені здається, що я в практиці ще можна і не тільки звичайно. Я не мала просто, але мені здається, що це може бути так, тому зацікавлені. Ну не так часто трапляється, але може. Може бути конкретний приклад колонії бактерій, які ми можемо розмножити. Так. Тобто, так, тобто це все одно добре, не забувати про ці простори також. І тут в нас, there is no isometric embedding of the space of Christmas diagrams into Hilbert space. And the reason for that is that we don't have unique geodesics in the space of Christmas diagrams. And that follows that from the fact that we don't have unique optimal matches. And so this time we don't have isometric embedding, but the question we can ask, okay, can we embed them into our space in a way that metric is distorted in some uniform way? It doesn't have to be linear, but in some sort of uniform way, right? And this is kind of brings us to course embedding. This one does. And I was able to show that if X is a proper metric space with a finite asymptotic dimension, then the space of this diagram with the bounded multiplicity. So let's say all the points of this diagram, let's say they have at most n, then that space can be coarsely embedded into the space. Because it has finite asymptotic dimension, right? Yeah, so then, yeah, we use this is heavy. Because this is the n also. Yes. Because it's yes. It's like a Gromov or a result comes from the Gromov theorem. This one has a finite asymptotic dimension, then it independently, of course, can be coarsely embedded. And then another result is the following: X is geodesic, and this quotient space is unbounded and proper, and A is distance minimizing. The asymptotic dimension of the space of finite diagrams is infinite. So this means that probably very unlikely that we can coarsely embed the whole space of finite diagrams. Like it doesn't say that, but It depends on P. yeah, it depends on P, but I guess it still kind of makes it very unlikely. For P, maybe it's more. For the classical versus diagrams, you cannot embed for p greater than 2. But for b equal to 2, you can. Yeah. This is nothing for P equal to do this video. Right. Yes. For the classical ones. For this one, for the general one, I don't know if you can. I guess it may be better than X. This is something I was not able to show. Should depend on X, because X is embedded in the video. Right, yes.
Right. And here we also assume that we don't have any infinite distances. This doesn't work. А ще скажіть, будь ласка, тут певне натхнення черпалося Один студент мого практика, він якраз досліджував ці всі штуки для класичних діаграм, і він якраз використовував асимптотну теорію. Я сказала, що вона мабуть, я ж колись теж тим якраз за це синтетичною топологією займалася. І так, я дивилася статті технічні по синтетичною топології, там деякі результати використовувала. І на нашій статті дуже багато різних результатів, може я навіть це можу так ігнорувати цей слайд, але ми також вивчали ще шляхи в цих просторах всіх діаграм. Тобто ми перевіряли на connectness, на length, на geodesic, теж трошки про curvature. Цей cat case space, це було. Але так трошки ми так не дуже пішли. Але так, тут на всі пару більше результатів нашої статті. І на нас скоро буде стати з'явиться журналі Applied Application Topology. Ви можете сказати пару чоловік. Зараз не допомогу, ви ставите таким вибором. І у мене є ще один проєкт, я не знаю, де я вже говорю, я можу вже додаю. У нас семінар є відбувається. А то є ще якісь такі частини завдяки цим останнім. Третє, так. А ти чого ти мене? Ну, давайте, просто розбивали. Я не можу так швиденько тоді якось. Оцей другий проєкт – це з моїми колаборантами, але завжди музей проєкті ЮРАС. Ми в Польщі зустрілися і ми якраз цей проєкт почали. Це рік тому. Почали цей проєкт, і тут ми вивчали ці діаграми як родові зміни. Давайте я це означення скіпну, ви не знаєте, або... А ти там діло в тому, що в тебе ті мультиплісіті замість цілих стоїть дійсно? Масове. Тобто тепер так, тепер ми маємо нашу стільки діаграму. Тепер ті, наприклад, якщо ми маємо дві точки, точка з подвійною мультиплісіті, типу це означає, що у нас є маса, подвійна маса. Але тут ми дивимося на те, вже як міри. Але, тобто це дуже просто, так? Тобто ти ці діаграми дуже легко введеш в ці родові міри, так? Типу, це прямо йде. Але такий прикол, що чому ми хочемо дивитися на їх міри? Насправді, ми хочемо це робити, тому що, скажімо так, ми маємо дуже великий простір. Дуже великий. Ні. Якщо маємо дуже великий простір, і ми хочемо обчислити таку діаграму, деколи це може бути неможливо. Просто комп'ютер твій типу shutdown, типу ти не можеш. Або це буде дуже важко, дуже багато пам'яті потрібно, щоб зробити. Друга причина, якщо ми маємо простір, і ми маємо, скажімо так, якусь щільність на тому просторі. Якщо ми обчислимо таку діаграму, та діаграма не буде мати ніякої інформації про щільність на тому просторі. Тобто можна застосовувати цю мультипараметр систему мовлення, тобто з двома параметрами, де один параметр йде по фільтрації, по тій щільності, а другий типу ті кулі, що ми збільшуємо. Але знову ж таки, це дуже важко імплементити, тобто це дуже багато що роботи потрібно зробити, щоб це можна було обчислити. Можна теж, але це важко. То, що ми пропонуємо, маєш великий простір, скажімо так, маєш щільністю, тобто ти маєш якусь метрику, маєш якусь міру на нашому просторі. Що ми робимо? Ми беремо маленькі семпли з того простору, ну там, скажімо, 100 точок. Дуже легко порахувати з цього діаграму ти маєш просто 100 точок. То моментально, все рахується. Тоді для кожного такого
діаграми, ми обчислюємо цю спектр сосідання. Тобто як середній посил. Так, невеличко. Але це вже не є цілкою діаграми, тому що в нас вже починаються бути ці типу раціональні числа. Так? Це вже в нас не діаграма, це вже в нас міра. І люди довели, що це в нас давно міра, і ми можемо назвати то стійка міра, але це вже не стійка діаграма. І тому ми хочемо вивчати просто стійких діаграм, тому що вони вже будуть так. І тепер для кожного простору. Так, ну це дуже прикольна ідея. Тобто його швидко робити, тому що для кожного себе дуже швидко рахуєш. І потім, щоб це отримати, типу, ми просто застосувати цей kernel density estimation, щоб, estimate, цю міру μ. І ми отримаємо цю тепер таку стійку міру. Так, а потім на тих стійких мірах ми можемо робити інші речі. От що ми робили тут, тобто наша мета знову ж таки застосувати machine learning до нашого простору, але ми будемо застосовувати саме до тих мір. Так? І одну штуку дуже класну теорему, яку ми змогли звести, така. Тобто ми маємо наш цей простір, у нас простір compactly supported continuous functions. Так, це ми тут статті позначали. Це наш простір вище діагоналі, не включаючи діагоналі. Тобто це як ми статті позначали. І тоді ми фіксуємо якусь функцію f. Ми тут назвати template function. Тобто це ми маємо нашу функцію, це ми називаємо template function. І тоді множину, тобто t of f is a set of functions g lived there, such that we just take translations and scalings of that function f. So that's a set of all of these informations, all scaling and transformation and translations. And then t hat of f is the set of functions g that map our measure mu to the integral of j against that measure for all g's, for all these transformations of f. And we are able to show that the subalgebra generated by the t hat of f is dense in this space, the complex topology. So what this means that you have some function f that you want to approximate, some classifier, some regressor. Then you have some complex set k, and some you have some. Then there exists finitely many scaling and translation of that fixed function f that you originally fixed at the beginning. And there exists some polynomial in degree n, such that if you have this factor that comes from integrals. If you put that factor inside of the polynomial, this value will be absolutely close to this value at that measure. So you can, with that polynomial combination of these vectors, you can approximate the function f, which is exactly what we want. We want to approximate a function f, and this is exactly what it does. And we implemented that in practice. So this is kind of cartoon what we do. So we have a system measure. You fix some function f. You take scalings and translation. So the green one is like support of your function f. And then so this is our support function f. You just take integral against that measure mu. And then you take some other scaling. You basically you just shift your support until you cover everything. You can do that. And you get some value for each of these cases. This gives you a huge vector called the feature vector. And then you plug it into a polynomial. You use a polynomial combination. You can think of it as a polynomial feature vector. And then you put that vector inside the shape. And then you do learning on those vectors. And yeah, it's like really nice thing. And I'll show you the applications that we actually tested that in real data. But another thing that we wanted to do, we wanted to fully, since again, we need a complex set. We do approximation on the complex set. We want to fully characterize all the complex subsets. But now, since we work with these measures, things are getting more complicated. So we were not
the reason for that is this. And here we actually work with this space. So this is the measures that are finite about any absolute offset of the diagonal. Okay, because these are the ones that you encounter in practice measures. Oops. And the bad thing is the following: if you have a point and you put the measure r on top of it, and let's say another measure, the same point with the measure r prime on top of it, then the distance, we use this like optimal transfer distance between them is actually distance from x to the diagonal. And this means that this whole space is not separable. Тут дельта х то міра діагонала, так? Дельта, так, це діагонал. Тому що правильно метод. А я тут пропустила. Оце в нас метрика наша. Я повністю скіпнула це. Optimal transfer distance. Ну це добре. Так. А на просто є, на це штайнівську маневру. Там свої причини це штайнівське використовують, щоб... Ні, ну це є лише стадія, до чому. Та ні, це супрямо стоїть. Тобто супрямо... Ну, можна супрямо, можна кінорку використовувати, але ми потрібно забули свої причини використовувати цього. Там я розумію, що це теорія, що не дорозуміє, насправді. Тобто в тому, до такої міри, як розвинена теорія просто присістих діаграм, а вона розвинена так, що вона внутрішня просто, і вона будуєш інші внутрішні просто діаграми, що вона не височає. Так це не навки. Так от, такої самої процедури, як ні, у вас немає. Правильно? Тобто у вас є якісь зміни, то ви тут навіть нормальні метрики пишете. І то є нормально. Ну, це було добре, тому що це ці інші які типу introduce цю, але тобто це може бути спіль, тобто це зараз сьогодні, тобто це може бути, це такий норм. Ти розумієш, що просто рівні, там теж є, метода з організатора, Так. Метода розсочення, це метода розв'язує свою топологію. Свої великі математики штуки, сепаратисти, не зникають, розумієш, тому використовується ваша Штайна не норма, тому що вона адекватніше описує ситуацію. А ви тут використовуєте знову ж ту саму норму, яка тут не дуже цінна. І тут, наприклад, я не знаю, чи я розумію до кінця, яку вашу Штайну говорити. Значить, зараз. Ти маєш, ну, не дуже ситуація ваша, Х, метрика, Так. Тепер ти хочеш з цього зробити якийсь об'єкт аналогічний до просто persistent діаграм, який розміри. Так. Тобто ти з твоєї міри робиш іншу міру на X. Правильно? Там виходить ситуація з X мірою, виходить просто міра, а є така сама міра. Тут міра, просто міра. І там просто, тут міра одна конкретна, а там виходить просто міра. Так, це просто мір, так. І там має бути на тому просторі, очевидно, якась типу штайнівський метод, а не суперник. Ну це є типу ваша Штайна. Це є штайнівська. Типу це дуже подібно, тобто описується, просто використовуючи зміри. Тобто вона дуже подібна. Це не скінченність. Типа, я бонусний дистанс, але типу тут просто вже адаптовано до міру. Тому що наша дана дуже хотів краску, нам не все що той краску. Ну тому що з мірою все тепер дуже складно, тому що ми можемо мати всякі real маси, різні маси. Тобто цей приклад, це показує, чому у нас вони не заправлені. Тобто можеш мати точку з якоюсь масою, і потім ту саму точку з більшою масою. І все воно тоді всю природу складніше. Ці маси можуть бути дуже різні. Це типу ти маєш гнати автомобіль, багато залізили, щоб перевести на грам. Так, там гузням, там знямою якимось там.
арифметики, дисципліни, це абсолютно практичні речі. Це є ціна перевозки товару. Так. Ні, я розумію, підненькі, то є то доведено, вони то роблять. Але ми були зацікавлені саме в інфініті. І дивитися... Треба чуть-чуть змінити, тому що ти себе ближче думає. У тебе є певні ці маси, які тобі треба перевозити. Розумієш? Далі. Ти собі просто введи ціну перевозки за грам. Розумієш? У вас немає ціни. Так, це вейс, так. Ціна перевозки як такої. То є таке, що звідси є, що люди вводять Ціна перевозки за грам. Ти мінімізуєш ціну перевозки твоєї маси. Якщо ти це зробиш, то в тебе штучно не робить. Тому що та різниця, тебе є маленьку масу, вона коштує завести її, вона тобі знищити мало. І відповідно, от феномен. Так, можна щось таке. Тобто ми думали, що так, це відстань трошки, це нам трошки ламає. Так, що ми будемо думати, як то краще правити. Тому що так, що ми просто маємо умови necessary conditions that we can do, але ми не могли повністю схарактеризувати ці спостереження. Давайте я це тоді пропущу. Зараз це експеримент, який ми робили. Тобто цей наш специфічний метод, що я розказувала, що ми маємо простір, ми маємо цей expected process diagram, тоді на ньому робимо, використовуємо ці template functions, і ми extract ці polynomial feature vectors, і потім ми machine learning. Що ми робили? Ми мали ці 3D meshes of 6 different animals. And we... З щільності. Тобто... Ну, то так було. Так воно було задано. І ми поділили наші дані там на training dataset, testing dataset, і на training ми зробили цей multi-class logistic regression, і ми отримали 100% все на... Кожен просто має таку лейбл, типу в нас є слон, тобто ми знаємо, це слон, це кіт, лев, це ламінко. Вони розрізняють хвости, а не хвости до хвостів, голови до голів. Ні, просто вони мають взяти тварини до перед. То ми тестуємо, ми маємо там всі 60 в різних позах. У нас є там щось 9 слоників, але в різних позах. Там який там де, біжить, нагнувся. І з кожної тваринки є різна поза. І ми тренуємо наші дані, на там 60 тваринок, ми тренуємо нашу модель, що нам відрізняли. Кожен тваринка має лейбл, тому що то слон, повільно, то ще щось. І наша модель тренується, вивчає різницю. Тоді ми тестуємо на ногу, додаємо, наприклад, інший наш там, верблюд, так? І тоді з того, що ми вивчимо, воно тікає, що то верблюд, слон, чи що там. І воно повністю все правильно нам передбачило. І потім на самих фічах, векторах, що з інтегралом нам було, з інтегральні вектори, ми зробили цей multi-dimensional scaling plot. Типу ми проєктнули то в 3D, тоді вектори в нас 300 виборні. Ми то проєктнули на 3 вибори, і бачите, у нас всі 6 всього дуже покластерось дуже гарно. Типу, слоники, верблюдики, все таке. Тобто на тих самих векторах вони вже, ті вектори мали, тобто вони вже мали ту інформацію, що відрізняє тих всіх тваринок. І ми зробили таке, як диаграму, що ми теж все повністю розділили всіх правильно. І що ми робили на іншому, на різних фотографіях, різних текстур. 13 різних текстур, там кора, там вода, пісок, різного таке. І ми таке саме зробили. І знову ж таки, в нас всі, бачите, всі кластери дуже відділені один одному. Скажіть мені, одне стосовно вашої теорії, зразу кинути те саме вашу теорію, не дасться? По чому? Я не знаю. Ні,
легко тоді пояснити. Особливо, якщо ти, наприклад, працюєш з якимось біологами там, чи ще з якимись людьми, і от ти бачиш цей результат, тоді простіше пояснити, що ти отримав, ти нічого не розумієш про тієї. От ти отримав щось, ти можеш пояснити, що це означає, наприклад, відкидати, де йде, і тобто це легше оцей назад повернутися і пояснити. Ага, от воно там звідти, тобто це простіше трошки, деякі бачать, це простіше. Але часто люди комбінують. Тобто дуже популярне, що TDA сама по собі воно не використовується. Перше, ти робиш TDA, ти отримуєш ці, я трішки далі не пішла, там просто такі діаграми не дуже добре працювати. Можна трошки, їх можна переводити в інші об'єкти, які живуть в векторному просторі, і тоді буде дуже легко робити ці машини. Тобто ти перетворюєш ці діаграми вектори, і тоді все, що хочеш, ти збираєш. Ні, що? Так, але тобі треба, але нам треба ці от persistent умови, це не просто умови. Persistent умови, дивиться, як ці... Той левінг може собі сам вивчити, коли вибирає. Але на чому? Ну не буде знати, наприклад, як довго, як ці живуть. Вони будуть мати ту інформацію. Просто ті persistence як наслідок просто обчислення послідовності. Але так, ми маємо, ми знаємо, коли щось народилося, коли щось померло. І ми маємо цей лайфстайл того життя, коли дирка там чи якась там... Вона просто простіший об'єкт на порядок. Ти говорить, що знати, що є, а з групи говорить, така ідея, що... Так, тобто це такий дуже компактний, ми маємо таку інформацію, яку ми отримуємо з дуже складних даних. Ми маємо всякі вектори, і потім ті вектори, machine learning, ти можеш робити таку статистику, цей deep learning, ти просто туди запихаєш, замість великого простору ти вже маєш більш компактніше, і ти вже маєш інформацію про форму, тому що deep learning машини вони не вивчають форму, вони не мають інформації, скільки там дерев, чи якісь там, тож не тільки такі елементи, як one-dimensional proposal вони вивчають, вони такі більші поле, може 3D, бачити сфери середнього простору, вони все вивчає, а інші методи ніякі методи не роблять. І так воно дуже корисно саме вивчити, подивитися, отримати цю інформацію, і тоді після цю інформацію там для дальшого аналізу вже. І цей раз я, до речі, буду це робити в майбутньому. Я буду все це комбінувати з TDA, з тим deep learning разом. І саме я буду стосовувати до даних раку, різних даних, наприклад, що я пацієнт має пухлину, і є різні дані, там, X-ray, якісь там інші знімки, тобто з тих всіх даних, всіх їх комбінувати, якось докупи, і потім казати, там, чи якісь там лікарство допомагає, чи якась різниця, розумієш на тих знімках, чи пацієнт росте краще, чи ні. Все, давайте я закінчую, я так кажу. Нагадую анекдот, знаєш, що кури подохли, але навіть частинки людей. Знаєш, що це? Нічого такого. Нічого. Чи є якісь запитання? Дякую. Дякую.